Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про допомогу жінкам, що постраждали від воєнних злочинів, зокрема сексуального насильства та тортур. З нами на відеозв'язку керівниця проєкту «Поруч з тобою» Тетяна Іванова. Пані Тетяно, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, його мету, місію, на кого він націлений? Проєкт «Поруч з тобою» створений в 22-му році. Ми започаткували його від моменту, як ми почали бачити перші публікації про масові зґвалтування на території України. Організація «ЛОС Україна» багато років працює в полі захисту жінок, які страждають від насильства. І коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми побачили проблему, звісно, нас вона шокувала, так само, як і всіх. І маючи вже досвід допомоги жінкам, що страждають від насильства, ми не могли залишатись осторонь, і ми почали розбудовувати цей проєкт. Ми залучили донорське фінансування і почали будувати шелтери, реабілітаційний шелтер в Івано-Франківській області. Зараз він активно працює, і там приймаються жінки, які постраждали від сексуального насильства під час конфлікту. Це жінки, які постраждали від воєнних злочинів, це тортури, це жінки, які утримувались в полоні. Це люди, які були депортовані, також там жінки, це жінки з дітьми, ну і так далі. Всі воєнні злочини, які вчиняють російські військові стосовно цивільного населення. Він реалізується, як я зрозуміла, по всій Україні, так? По всім куточкам України, зокрема на Дніпропетровщині. Хто організатор і як це все відбувається саме тут? Дивіться, в проєкті, як я вже сказала, створено реабілітаційний шелтер. В проєкті працює команда евакуації, які виїжджають на деокуповані території, які виїжджають на території, це може бути будь-яка область, де знаходяться жінки постраждалі, які самі переселились, яких вивезли волонтери, які виїхали раніше. Тобто неважливо, де знаходиться постраждала особа, наша команда виїжджає, евакуює, забирає цю жінку. І якщо у неї є потреба перебувати в шелтері, то ми доставляємо її в шелтер на коротку програму реабілітації, на довгу програму реабілітації, скільки буде потрібно жінці. А також проект надає допомогу жінкам віддалено в тому числі, і це стосується жінок, які знаходяться також на будь-якій території підконтрольній Україні. Ми надаємо дистанційну допомогу, це гуманітарна допомога, це робота з психологами онлайн, це медична допомога, це евакуація в будь-який момент на протязі цього періоду цієї програми, в яку потрапляє жінка, це програма допомоги, вона розрахована на півроку, може бути подовжена. В будь-який момент жінка може сказати про те, що вона хоче поїхати в шелтер, вона хоче побути, вона хоче, ну, грубо кажучи, навіть просто, знаєте, відволіктись, поміняти обстановку, тому що цей шелтер знаходиться в Карпатських горах, це екологічна чиста зона, це курортне селище. Там не чутно сирен, взагалі просто туди вони не доходять, вони там не лунають. Тобто це місце, де жінка може відчути себе в безпеці, вона може приїхати туди зі своїми дітьми, отримати допомогу на місці і повернутися до себе додому і продовжувати отримувати далі допомогу віддалено. Так, пані Тетяно, тема гостра, болюча, дійсно багато доль зруйновано внаслідок цієї війни. Чи є якась статистика, скільки жінок та дітей постраждали від воєнних злочинів, зокрема з сексуального насильства і тортур зараз? Дивіться, Офісом Генерального прокурора, Департаментом розслідування злочинів СНПК зараз вже відкрито більше 250 кримінальних проваджень стосовно безпосередньо СНПК. І це ми говоримо тільки про ті випадки, по яким відкрито кримінальне провадження. Постраждалих насправді в сотні разів більше, величезна кількість жінок, які не можуть про це говорити, не можуть повідомляти, тому що це потрібно задокументувати, це потрібно згадувати, це кожного разу ретравматизація. Жінкам дуже складно на це піти. Ясно, що велика кількість жінок постраждалих, вони перебувають в сільській місцевості, це села, маленькі селища, які були окуповані, і люди бояться
розголошення люди, тобто є місце самостигматизації. Да, випадків насправді дуже багато, і ми в нашому проєкті працюємо в тому числі на виявлення. Наша команда виїжджає не тільки для того, щоб евакуювати людину. Наші спеціалісти, наша мобільна команда виїжджає на деокуповані території, працює з місцевим населенням, з місцевими центрами соціальних служб, волонтерськими, благодійними організаціями для того, щоб виявляти постраждалих, спілкуються з місцевим населенням. Під час виїздів ми привозимо туди, де ми виїжджаємо, і гуманітарну допомогу, і ліки, і так далі. Розповідаємо про проєкт, інформуємо для того, щоб люди звертались, для того, щоб вони не залишались самі. Ми приймаємо в нашому проєкті не тільки тих, кого направляє до нас офіційні органи, да, там будь-то поліція, СБУ чи Офіс Генерального прокурора. Ми допомагаємо і приймаємо людей по самозверненню. Нам не потрібно підтвердження, там, щоб була відкрита кримінальна провадження. Наприклад, нам достатньо, ми віримо людям зі слів, ми надаємо допомогу. Це першочергове, це людина. Дійсно, проблема стоїть в тому, що людина боїться або засуджень, або боїться просто зробити цей крок і звернутися по допомогу, або не визнає, що їй потрібна ця допомога. А чи може, припустимо, родич чи знайомий цієї людини замість неї звернутися, і тоді ваші фахівці-спеціалісти приїдуть з допомогою? Мало того, що так, це можливо, може звернутися близький родич, член родини, може звернутися навіть подруга, та може, ми надаємо в проєкті допомогу, в тому числі членам родини постраждалої. Тобто вони можуть також отримати допомогу. Це і робота з психологами, вони можуть бути в шелтері, приїхати на реабілітацію, на відпочинок разом з цією постраждалою жінкою. І якщо їй потрібно для підтримки, для того, щоб відчувати себе краще в цей період, вона може приїхати. Це можуть бути жінки, так, але це може бути мама, бабушка, подруга, хто завгодно, і також діти, безумовно. Громадська організація «ЛС Україна», яка є організатором цього проєкту, співпрацює з Офісом Генерального прокурора. Розкажіть, будь ласка, про це, як саме відбувається ця співпраця? Це співпраця направлена на, власне, перенаправлення постраждалих. Та вони звертаються до нас у випадку виявлених вже постраждалих, коли їм потрібна допомога, всім потрібна допомога. Не всі хочуть працювати зразу з психологом, наприклад, і це була велика проблема для нас, коли ми з цим стикнулись, тому що це новий досвід, звісно, для нашої країни, для нас, для всіх, хто над цим працював і створював цей проєкт. І ми були переконані, що психологічна допомога – це перше, про що будуть просити люди. Але виявилося, що це не так. Тому що говорити з психологом – це також згадування, це також травма. Це робота з фахівцем, але постраждалим треба наважитись, розумієте? І ми стикнулися з тим, що постраждалі відмовлялись. І ми сіли з колегами, з психологами проєкту і почали думати, як ми будемо працювати і що нам робити. І ми почали працювати з того, що відбудовували довіру, тому що вона, ну, втрачена абсолютно у цих людей, до будь-кого. І ми працювали з жінками, грали в ігри, якісь настільні ігри, якісь семінари, тренінги по розвитку, щось таке. І коли вже жінки бачили, що вони в оточенні професіоналів, вони зі спеціалістами, вони можуть нам довіряти, що ми відкриті, що ми хочемо допомогти. Тільки після цього вони почали працювати з психологами, і так пішла наша робота. Пані Тетяно, є якась статистика, скільком жінкам вам вдалося допомогти, скільки жінок до вас саме звернулись? І взагалі хочеться почути, наприклад, про що їхні долі, що вони говорять, і як виходять з цього положення, як вирішують свою проблему? Ну, з етичних причин я не можу розголошувати якісь деталі кейсів, і це, в принципі, заборонено. Наразі більше року проєкт активно працює. За цей період ми надали допомогу більше 170 жінкам. Це жінки постраждалі від сексуального насильства, це жінки, які були в полоні, це жінки, яких допитували, це жінки, які під час окупації були пограбовані.
яким погрожували життям і так далі, життям їх дітей, це яких там примушували до якихось неправомірних дій і так далі. Жінки, які проходили фільтраційні заходи, це переважно зараз Маріуполь, ми говоримо в більшій мірі, якщо фільтрація, то це Маріуполь. Це ті категорії, які в нашому проєкті вже отримали допомогу, які отримують і будуть отримувати допомогу. З них, якщо говорити про статистику, саме сексуальне насильство під час конфлікту, це 30, трошки більше відсотків, отак, 30-35 відсотків цієї цифри. Так, цифри не дуже приємні, не дуже втішні, але добре, що існують такі проєкти і допомагають реалізовувати цю, долати цю проблему. Зокрема, за Дніпропетровщину говоримо, ми знаємо, що тут найбільше кількість внутрішньо переміщених осіб, у кожного різна доля і пережиті ситуації життєві. Що і як вони можуть звернутися до вас, як вийти на вас, знайти вас? Я вам дуже дякую за це інтерв'ю і за можливість говорити і сказати саме про Дніпро. Наша організація дуже активно працює в Дніпропетровській області, безпосередньо в місті Дніпро. У нас є величезний волонтерський хаб. Там працює дві команди. Це команда дніпровська і команда маріупольська, яка евакуювалась в Дніпро і також працює там. Ми знаходимося на вулиці Каштанова, 15. Там щоденно годують внутрішньо переміщених осіб, надають всю необхідну допомогу, яка може бути людям потрібна. На місці працює психолог, на місці працює юрист. І дякую вам за можливість через звернутися і сказати про те, що всі, кому потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь. Говоримо про Дніпропетровщину. Є жінки, які вже звертались саме з нашого регіону, і їм була надана відповідна допомога. Вони пройшли цю реабілітацію. Ну, скажімо так, це жінки з тимчасово окупованих територій, які перебували на території Дніпропетровської області, і звідти їх забирали, евакуйовували далі на допомогу в шелтерах і допомогу проєктів протидії насильству. Так, і ну, взагалі в Дніпропетровській області перебуває надзвичайно велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Ми всі знаємо цю статистику. І людям дуже складно зразу переміщатись дуже далеко, їхати через всю територію України. На території Дніпропетровської області залишається і зараз перебуває велика кількість постраждалих. Ми про це знаємо. І тому для нас, для мене, для проєкту дуже важливо звернутися саме через вас до мешканців Дніпропетровської. Наголосіть на тому, чому варто не боятись і що дійсно ви можете допомогти. Чим довше жінка залишається з цією проблемою наодинці, тим більше ускладнюється ця проблема для ментального її здоров'я. Це в свою чергу накладає негативний відбиток на здоров'я фізичне, в тому числі. Я хочу сказати, що ми не вимагаємо від жінок підтвердження, да, там якогось документування, задокументованого випадка. До нас достатньо звернутися просто і сказати, що я потребую допомоги. І далі ми не вимагаємо навіть, це не є зобов'язанням працювати з психологом, розказати все психологу. Жінки отримують допомогу в будь-якому випадку, і коли в неї буде бажання, коли в неї буде сили пропрацювати з психологом, повідомити, знайти в собі сили подалі для того, щоб це задокументувати, звернутися до Офісу Генерального прокурора. Цей термін визначає тільки вона сама. Наш підхід, він направлений абсолютно і виключно на, і спрямований виключно на розуміння, на допомогу, і це наша єдина мета і ціль. Так, давайте ще раз перерахуємо, що входить у програму реабілітації і куди саме жінки Дніпропетровщини можуть прийти за цією допомогою. Жінки Дніпропетровщини, якщо ви знаходитесь на місці, ви можете звернутися до нашого волонтерського хабу, який знаходиться на Каштановій, 15, і повідомити, що вам потрібна евакуація. Ви можете звернутися також за евакуацією, ви можете звернутися за гуманітарною допомогою. Там в самому хабі також є інформаційні матеріали про цей проєкт. Жінки можуть прийти і просто сказати, що їм потрібна допомога проєкту «Поруч з тобою». Ніхто не буде задавати ніяких додаткових питань, нічого. Вам просто переадресують на спеціалістів, і далі це вже буде наша закрита робота, вона не буде нікуди і ніким ніколи розповсюджена, повідомлена і так далі. Так.
можна інкогніто дійсно залишати ці проблеми разом зі спеціалістами. Важливо про конфіденційність сказати, що жінки, які потрапляють до нас в проєкт, вони можуть навіть не повідомляти свої справжні імена, вони можуть вигадати собі будь-які, і це ми будемо працювати з тим, що є. Дякую, пані Тетяно. Нагадуємо, сьогодні говорили про допомогу жінкам, що постраждали від воєнних злочинів, зокрема сексуального насильства та тортур. З нами на відеозв'язку була керівниця проєкту «Поруч з тобою» Тетяна Іванова. Дякую вам за те, що робите. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».